Петя, а ваше прізвище? Сігаєва. Сігаєва. Ви у нас із? Я з Ви працюєте наразі півтора, але щось нового, особливого, цікавого для себе вже почерпнули і загалом, їдучи сюди, які у вас були очікування, чого ви хотіли навчитися, яких знань здобути? Я, по-перше, скажу, що їхати сюди дуже таке серйозне рішення, бо наш потяг їде 28 годин. І заради такої школи ми прийняли рішення все-таки їхати взимку, бо це було для нас дуже важливо. А школа фонді Промат, ми були на таких навчаннях, але зазвичай вони дають досить теоретичні знання. І дуже рідко відповідають на запитання конкретні, звідки брати гроші, як написати статуту, які переваги у благодійних організацій, у громадських організацій, у благодійних фондів, у різних форм юридичних. І тут найцінніше те, що такі люди, які вже працюють, які діляться своїми реальними фінансами, які не розмовляють з теоретичної точки зору, які показують реальні статуші, вони кажуть, вони діляться своїм реальним прикладом, як вони збирають гроші. Вони кажуть про свої такі, ну, маленькі, можливо, провали, якісь там такі прогалини. І це дуже-дуже важливо, бо це допомагає тим, хто хоче це створити, розуміти, що це реально. І тому, що будуть якісь такі перепони, можна дійти до 2 мільйонів неподільного капіталу і до такої швидкої вдомості. Як вам компанія? Компанія «Цуле». Ви не були з нами вчора в сауні. Я вам не шосю. І я хочу сказати, що в Західній Україні завжди, ну, хоча люди зі всіх куточків, але на Західній Україні завжди стараються такі теплі компанії. І це дуже цінно, бо звідси привозиш знайомства, які допомагають потім. Супер, дякую. Секундочку.